Школа у прифронтовій Щербинівці, така, як і сотні інших сільських. Лише одна відмінність – поряд із малюнками – інформаційні стенди про вибухівки та міни. А в шкільному музеї – уламки снарядів, що спричинили чимало бід. Це руйнування відбулося нашого виконкому в місті, і ось цими снарядами було зруйновано. Тут дітей вчать правилам безпеки. Учні молодших класів з острахом торкаються страшних предметів. Обережно, не поріжте ручки свої. Війна – це дуже погано, я не хочу, щоб тут стріляли. Просто війна розрушає дома, міста. Через запеклі бої та загрозу життю кількість учнів у селищі зменшилася, бо навчатися тут небезпечно. Коли дитина в 7-й школі загинула, тоді ми уходили на дистанційне навчання. Марія Касьяненко з дітьми повернулася до селища кілька років тому. Тривалий час переховувалися на чужині, але не могла перенести, що не було зв'язку з матір'ю. Мені бере трубку, ти не знаєш, що відбувається. Ну, ти все. Страх із-за того, що ти не можеш допомогти. Ну, просто ти безсилен, ти сидиш у другому місті, у тебе своїх проблем, а тут ще і війна. Через постійні стреси не витримало серце батька Марії. Він помер цього року. На згадку про нього лишилися улюблені птахи. Да, це було його увлечення. Ну, так вони і залишилися по наслідству. Кожного дня жінка стикається з труднощами. Це нехватка фінансів. Ну, оскільки, як не круті, маленькому потрібні памперси і смісі. Старших собери в сад, в школу. Найбільшою підтримкою для Касьяненко є допомога фонду Ріната Ахметова. Дітей кормити потрібно. І допомога Ріната Ахметова дуже навіть допомагає. Не у кожного з'явиться бажання просто допомогти людям. Але він це зміг, він великий молодець. І йому благодарна і моя сім'я, і всі жителі, я думаю, не тільки прифронтових зон, але й всі люди, яким він допомагає. За час роботи гуманітарної місії мирним жителям Донбасу видано понад 12 мільйонів продуктових наборів. Такі свята в дитячому саду та школі намагаються проводити якнайчастіше, щоб діти відволікалися від прифронтової буденності та насолоджувалися дитинством повною мірою. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».